Хочу показати, як розвивається продукт щеплення на медвежий горіх. Минулого року щепився і рік часу ріс, і це якби, так, якби другий рік вегетації. На деяких із саджанців вже є горішки. Десь бачив. Ось, наприклад. Розвивається поки що чудово. Щепився на однорічці. Ось так виглядає. Так, дивіться, продукт щеплений на медвежий горіх. Щепився цього року. Ця частина фундука щепилася безпосередньо, викопав ведмежий, зробив прививку, висадив у пакети і у парник. Трохи пішли в ріст, пішов фундук в ріст, але почав засихати, тому що не встигне рости калус. Така практично ситуація є і на тій прививці, яку я робив на відкритому ґрунті. Так що, як для мене, найкраща прививка це є зимова. Бачите, бруньки почали розпускатися, йти в ріст, калус не встигне рости і вони просто-напросто засохли. А ця вже прививка була зроблена зимовим щепленням і пізніше висаджувалася вже у пакети і у парник. Тут картина набагато краща, прирости чудові, ось це конторта червонолиста. На даний момент розвивається зимова прививка, це що перше робили найкраще. Деякі вже почав знімати обв'язку, але ще бачив, що калус чуть-чуть добре не наріс, так що попередні прививки, які зняв, залишив ще на 2-3 тижні, пізніше буду робити остальні знімати. Ось на цьому добре видно, що калус наріс. Через тиждень-два буду знімати на остальних і будемо робити, обривати, обчищати весь стовбур ведмежого від приросту. Також, якщо десь місцями росте якийсь бур'ян, теж будемо висмикувати. Ось дивіться, як наростає калус. Ось тому і перевага зимової прививки на відміну від весняної, те, що найосновніше, це є те, що можна контролювати наростання калусу. Калус наростає, а брунька в ріст не йде. А от на весняній прививці я замітив, що наоборот, брунька йде в ріст, калус не наростає, пізніше вона засихає. Так що, не знаю, як кому, для мене зимова прививка набагато краща. Ця плівка саморозкладаюча, поки що не бачу, щоб вона розчинялася. Подивимось пізніше. Ось така картина по прививці фундука на медвежий горіх. До зустрічі.